Вітаю! Я – медіаекспертка Інституту демократії імені Пилипа Орлика Олена Самойленко. І ми продовжуємо дізнаватися, як ворог намагається маніпулювати свідомістю українців за допомогою інформації, що поширюється в медіа, та що кожен з нас може цьому протиставити. Нагадаю, що метою маніпулятора є формування у своїй аудиторії потрібної, вигідної йому думки, реакції і згодом зміна поведінки. В мирні часи найбільш яскравим прикладом такого впливу можна було вважати рекламу. Вона не просто інформує про щось нове, а іноді буквально нав'язує потребу це придбати, щоб бути, як то кажуть, в тренді або не гірше, ніж інші. Але скоро як 10 років Україна потерпає не тільки від збройних атак росіян, а й від інформаційних. Найбільш поширеними каналами розповсюдження фейків, дезінформації, пропагандистських закликів є телебачення, сайти таблоїди та соціальні мережі. Звісно, ви можете сказати, що не дивитеся телевізор. Але ж YouTube точно так, а там досхочу телевізійного контенту. Досвідченим маніпуляторам не важливо, через який саме канал потрібна думка досягне вашого мозку. Головне, щоб вона опинилася в потрібний час в потрібній голові. Тобто у певної споживацької аудиторії. Різних аудиторій насправді безліч. Усіх людей можна об'єднувати за віком, статтю, національністю, вірою, місцем проживання, освітою, статками, уподобаннями, захопленнями тощо. В залежності від того, яка група людей цікавить маніпулятора в першу чергу, він обирає і канал просування відповідної інформації, і її формат. Наприклад, навряд чи логічно впливати на пенсіонерів через TikTok, так само, як намагатися достукатися до міської молоді через газету «Сільське життя». Через низку причин деякі аудиторії легше піддаються маніпуляціям, тоді як інші – чинять спротив і вперто залишаються при своїй думці. Так порівняно легко впливати на дітей та людей старшого віку. І набагато складніше на тих, хто має статки та вищу освіту. Але насправді вправні ворожі маніпулятори постійно шукають і, на жаль, знаходять ключики до будь-кого, а починають впливати ще на немовлят. От, наприклад, багато хто з вас, мабуть, в дитинстві дивився російський мультсеріал «Маша та ведмідь». Якщо зараз подивитися мультик уважно і критично, ви побачите там і радянську символіку, і прояви агресії, впертості, істеричності, небажання вести діалог. І така поведінка підсвідомо нав'язується дитині як нормальна і бажана. Ворожі маніпуляції свідомістю аудиторію можна зустріти скрізь. В текстах пісень, чомусь досі улюблених російських виконавців, у збірках коміксів, в комп'ютерних іграх. Наприклад, нещодавно було презентовано відеогру, яка пропонує зануритися у події альтернативної історії 50-х років. У цій грі, зокрема, є летючий дрон, який несе горщик з геранню, натяк на безпілотник комікадзе «Герань», та консервна банка свинячого фаршу в жовто-блакитній обгорці. У грі також є згадки про розумово обмежених свиней-нацистів. Отже, зрозуміло, що не варто користуватися таким ворожим в усіх сенсах продуктом. Як бачите, інформаційні маніпуляції мають безліч облич і можуть ховатися будь-де. Психологи стверджують, що особливо вразливими до впливів стають люди емоційно виснажені, дезорієнтовані, налякані. Тобто, такі як ми з вами, бо живемо в ситуації постійного стресу, спричиненого війною з Росією. І хоча хтось може сказати, чим вже нас, українців, можна налякати після стількох пережитих трагедій, є принаймні одна тема, спроможна викликати страх у будь-кого – небезпека вибуху на атомній станції. Чим і користуються маніпулятори? Час від часу різні інформаційні ресурси починають розганяти тему можливого підриву Запорізької атомної електростанції російськими окупантами.
Одне з таких повідомлень з'явилося нещодавно на сайті телевізійної служби новин із заголовком «Путін ухвалив рішення підірвати Запорізьку АЕС». ЗМІ дізналися дату. У самій новині з посиланням на російський анонімний телеграм-канал «Генерал СВР» стверджується, що російський диктатор Владимир Путін нібито ухвалив рішення підірвати окуповану Запорізьку АЕС. Росіяни планують теракт наприкінці серпня, початку вересня. Як бачимо, ні про яку дату, як написано в заголовку, не йдеться. Але тема настільки гаряча, що публікація швидко розлетілася українськими телеграм-каналами і медіа. Навкид відреагували офіційні особи. І хоча вони спростували загрозу, паніку вже було посіяно. В підсумку, хтось побіг в аптеку за препаратами йоду, хтось почав шукати, де замовити протигаз, хтось ухвалив спонтанне рішення виїхати за кордон, і всі разом перебувають у відчаї від неспроможності запобігти цій загрозі. Ця історія – приклад того, як інформаційна маніпуляція свідомістю руйнує плани, призводить до нераціональних витрат ресурсів, втрати емоційної рівноваги, а іноді і здорового глузду. То чи можна врятуватися від таких атак? Як захистити себе від маніпуляцій? Перш за все, скептично ставитися до всього, про що повідомляють. Виробити звичку не робити поспішних висновків з приводу побаченого, почутого чи прочитаного. Проводити факт-чекінг, тобто перевіряти факти. При сприйнятті новинних повідомлень відключати емоції. Відсіювати інформаційний шум. Так називають неважливу інформацію, що має на меті відвернути увагу від основної новини. Отже, сьогодні ми з'ясували, що ворожі інформаційні маніпуляції можуть ховатися у будь-якому продукті комунікації – від мультфільмів та ігор до повідомлень поважних національних телеканалів. У залежності від бажаної мети, маніпулятор обирає кому, як і про що повідомляти, тобто потрібну аудиторію. Найбільш вразливими є емоційно виснажені, налякані люди. Але здоровий глузд та дотримання правил інформаційної гігієни допомагають зменшити шкоду від маніпулятивного контенту і виставити бар'єр проти інформаційних вірусів. Про це поговоримо в наступній частині курсу.